На Харківщині розміновують поля роботизовані комплекси. Машини перемелюють протипіхотні і протитанкові міни і працюють швидше за піротехніків у 30 разів. Та головне, зберігають їм життя, адже керування машиною дистанційне. Та далеко не всюди ця спецтехніка може бути корисною. Зведений загін ДСНС нині працює в Балаклійській громаді. Територію довкола колишніх позицій окупантів саперам доводиться розміновувати вручну. На полі під Балаклією працює МВ-10. Це роботизований комплекс для дистанційного розмінування. Оператор перебуває на безпечній відстані і керує ним із пульта управління. Окупантів погнали звідси у вересні 22-го. Відтоді тут працюють сапери. Територія довкола щільно замінована. Спершу сапери працювали вздовж лінії електропередач, знешкоджували навіть протитанкові міни. І тільки зараз дійшла черга до полів. Тут знаходили протипіхотні міни, протитанкові, гранати, касетні боєприпаси, розповідають піротехніки. Ножі спецмашини перемелюють землю на глибині до півметра, а разом із нею і закладено росіянами вибухівку. Якщо вона не їжджає на протитанкову міну, то міна може або знешкодитись, вона її просто молотками переб'є, або здетонувати. Ну тоді треба буде замінити 2-3 молотка, які відлетять від вибуху. Ці роботизовані комплекси компанії «Докінг» виробництва Хорватії сапери називають одним із найкращих у світі спецмашин з розмінування. На сусідньому полі працюють їхні менші брати – МВ-4. Знешкоджують протипіхотні міни. Машини швидші за саперів у кілька десятків разів. Якщо людина за 8 годин обстежить до 30 квадратних метрів землі, то роботизований комплекс – до 900, кажуть сапери. Але головне – бережуть їхнє життя. Адже за час повномасштабної війни тільки на Харківщині загинуло 8 спеціалістів ДСНС. 35 зазнали поранення. У нас на початок війни во всій структурі ДСНС по державі не було жодного механізму для розмінування. У нас на сьогодні біля 30, більше 30. Із них 10 зараз працюють на Харківщині. Але ці машини можуть працювати не всюди. Ось у цьому лісі були позиції загарбників. Міна на міні, безліч розтяжок. Вони мінували навколо себе усе. У них тут був колишній дитячий табір. І вони зробили з нього місце дислокації. І навколо цього місця дислокації вони замінували все. Вони замінували ліса, замінували дороги під'їзні. Вони знали тільки свої тропи. Олександр показує так звану міну жабу, яку щойно викопали. Вона начинена сотнями смертоносних осколків. Це міна кругової дії ОЗМ-72, протипіхотна міна, яка при спрацюванні розтяжки вистрибує на висоту 90 сантиметрів і в радіусі 25 метрів вбиває все живе. Після деокупації Харківської області, зараженої російськими вибухівками, стала територія площею в понад 1 200 000 гектарів. Нині розміновано лише близько відсотка. Працюють як державні, так і неурядові організації, кажуть у Харківській облвійській адміністрації. Саперам роботи ще на десятки років. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ІСТВ, єдині новини.